Дуже приємно сьогодні представити Михайла Ригоровича Хвойницького, адже він це історія львівського телебачення, історія львівської журналістики, а також велика частина життя Ярослава Івановича Климовича. Було напевно різне, адже життя без емоцій просто неможливе. Як почалася ваша телевізійна кар'єра на телебаченні, і коли ви вперше зустрілися з Ярославом Івановичем, які у вас були враження? Дякую, я так само вас вітаю, дуже дякую за запрошення. Якщо я скажу, коли це почалося, краще про це не говорити. Тому що от хлопці на ті циферки валять, а я перейшов ще з такої широкої кіноплівки. І перше, що ми робили, коли я прийшов на телебачення, був пацаненком 18 років. І в нас кіногрупа, ми круті. Ми знімаємо кіно. Дійсно, Україна, Львів знімав. Тоді в нас був план. Ми знімали від 5 до 10 документальних фільмів на весь Радянський Союз на 35 плівку. Це дуже круто було. Ми приїжджаємо, заходимо по-моєму, в сільську раду. Чи... Чи якісь в рейком партії, там, я не пам'ятаю щось. Іде ну, Ярослав, Павло, йде, ми йдемо, там, штатив, там, тут, сиді, апаратура, мікрофони, все, ми то несемо, заходимо. там вибігає така кажеш, ой, а ви до кого, а що це таке? І Валерій Федорович Татарінов, оператор класик говорить, діточка, ми будемо знімати вашого председателя. Він почав говорити в той час про екологію. Він зробив прекрасну програму з професором Татаріновим фантастичну екологічну програму про захист наших Карпат, нашої води, нашої землі. В цей час це було Тому його син сьогодні працює в екології. Ну я вам скажу, це важливо. Це важливо. В цей час він, він дуже сильно це відчував, дуже тонко це відчував. Далі він, як журналіст, він міг підібрати такі слова небанальні. А така завжди було, в радянській чи, тож був всюди цензура, сценарій, ти носиш, він мав кожне слово, поставили печатку, оце можна, це не можна. Говорила проста, дохідлива, звичайна людська мова. Без якихось важких термінів і так далі. Який він друг? Ну, по-перше, свої це святе. Як би не було, потім розберемося, але це і наші. І завжди було приємно, що в ті часи, коли ми починали, там у нас були голови комітетів, там різні. Ці, коли Ярослав пішов там по службових цих всяких щаблях е, на гору, він завжди пам'ятав, з ким починав, з ким працював. Е, він дуже довіряв людям. І давайте згадаємо, що це за команда. Ну, Ви б розпочали е... Ярослав Ноздрін. Е... Ярослав Фейло. Василь Гаврилишин, ну, Павло Федорович Тищук. Це легенда. Це люди, які він вже він лишався тоді в команді, але ті, що нові прийшли, і ми першим, що зробили, І Ярослав зібрав і каже: хлопці, давайте щось таке, ну, щось таке зробимо. От ми прийшли, а це було весени. Зберемося, що ми можемо зробити нове. І кажу, пацани, ну давайте зробимо якесь шоу". шоу. На державному телебаченні, куди? кажу, давай зробимо Новий рік в прямому ефірі. Всі так, а, -а, -а! 2000-й рік, це неможливо. У нас вийшло Богу дякувати. І я пам'ятаю ще, як вже як була у вашому телевізійному житті, ну у нашому спільному, я пам'ятаю 50 років телебачення. Це теж був такий прямий живий марафон, і приходили люди, і всі не вірили, що це не монтаж, що це просто реально настільки можна об'єднати людей: космонавтів, народних артистів, заслужених, військових. Я просто не можу, пам'ятаю, що я з Ярославом Файлом вела цей весь ефір, я просто навіть не могла. Подумати, що я його можу вистояти. Да, це це справді важко. важко. Але фішка львівського телебачення завжди була в тому, що ми завжди працювали з чистого листка. Ми виходили в прямий ефір. Ми єдині в Радянському Союзі зробили телеміст Львів, ну, Україна, Львів, Вінніпех. Це взагалі, це було тоді всі були перелякані, стояли, дивилися, як це вийде, щоб, не дай Бог, щось не то показати. Ми знали, вміли і хотіли. І нам це вдалося. Якими трьома рисами ви б охарактеризували Руслана Івановича Климовича? Він який? Найголовніше, найголовніше, я тобі скажу, в нього багато, всяких хороших рис. є трошки нехороших, але це нормально, це, це життя, нормаль? це нормальна людина, без всяких там е, німбів. Е, перше, що як для мене, я ціную, і в нього це є. Відчуття гумору. Який він молодець. Друге, дуже високий професіоналізм, тому що трагедія зараз нашого телебачення це величезний рівень дилетантизму. Суцільні дилетанти, примітиви. У нас, було 20, у нас був повноцінний ефір, то, що порівняно зараз. Тобто я говорю про це високий професіоналізм, почуття гумору. І третє. Це командне відчуття. Е, командне відчуття, я би сказав, трошки ширше. Тобто я він не один в полі так, воїн. Так. У мене є команда, е, я йду та, разом та, з нею. Та, та. І він вмів її знайти. Тобто відчуття, от ще одне слово, є таке єдиної родини. Що ви йому побажаєте в ювілей? Ну нам one – це перший номер здоров'я. Дай тобі Боже здоров'ячка. Оце головне.